У Рівному через загорання сміття евакуювали 7 мешканців будинку. Серед них була і одна дитина. Про сильне задимлення під'їзду 9-поверхівки на вулиці Соборній повідомили її мешканці. Найбільше диму було на верхніх поверхах. Люди зрозуміли, що щось горить, і викликали пожежників. Прибувши за вказаною адресою, вогнеборцями було встановлено, що осередок займання знаходиться на 1-му поверсі під сходинковою клітиною. Горіло сміття, яке за 5 хвилин було погашено. Проте через велику кількість горючого мотлуху було задимлено увесь під'їзд, але найбільше диму, відповідно, він почав підніматись до верхніх поверхів. Тому рятувальникам з 7-го, 8-го та 9-го поверхів було евакуйовано 7 громадян, в тому числі одну дитину. На даний час причина загоряння та завдані матеріальні збитки встановлюються. Після того, як сміття загасили, люди повернулися у свої квартири. Ніхто з мешканців не постраждав. Найімовірніше, непотріб загорівся від недопалка.